Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. Тернополяни зливали побутові відходи у річку Серед. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. Під час розкопок у Ланівцях археологи знайшли 35 скелетів. Відеокліп до пісні «Далі», який знімали під час проекту «Мрія на всіх», представили у Тернополі. У Державній екоінспекції Тернопільщини підтвердили, що вміст септика на вулиці Липовій, 16, через труби дощового колектора витікав у річку Серед. Зазначу, вчора працівники муніципальної поліції, управління житлово-комунального господарства та активісти громадської організації «Скеля» зафіксували випадок незаконної врізки труби у дощову каналізацію. На мешканку одного будинку склали адмінпротокол. Покарання чекає і на власника іншого будинку, коли той повернеться з-за кордону. Сума штрафів трохи більша – 100 гривень, повідомив начальник екоінспекції Тернопільської області Едуард Ференц. Також зазначив, що викиди в каналізацію здійснювали ще з 2010 року. За кілька днів фахівці екологічної інспекції підрахують завдані збитки. Порушника ми притягнули до адміністративної відповідальності. Поки що за статтею 59 Кодексу України про адміністративне правопорушення встановлюємо зараз 2010 року, скільки він забрав води, фактично скільки забрав води, скільки забруднує і скинув поверхневі водні об'єкти. І будемо йому, порахуємо збитки, направимо ці збитки. Одночасно даємо йому припис від'єднатися від дощової системи каналізації, даємо припис комунальному підприємству «Тернопільводоканал» для того, щоб вони посилили контроль і не допускали в подальшому такі випадки. І з тим, кого ще не знайшли, ми допрацюємо, напишемо ще до комунального підприємства, і вони зі свого боку так само відпрацюють цю ситуацію. Комунальне підприємство «Тернопільводоканал» зобов'язало мешканців цих будинків підключитися до системи центрального водовідведення. За словами начальника юридичного відділу водоканалу Василя Чорненького, власники мали це зробити одразу, як отримали технічні умови у 2010 році. Підключення відбувалося на підставі виданих нами технічних умов. Технічними умовами було чітко передбачено підключення системи водовідведення будинку до госпітальної каналізації, яка на обслуговуванні водоканалу знаходиться. На жаль, нашим законодавством не передбачено безумовного контролю нашого за підключенням, за результатами отримання технічних умов у нас. Відповідний забудівник, хто будує будинок, розробляє проект спеціалізованої установи, здійснює будівництво, потім приймає в експлуатацію. Відповідно, в даному алгоритмі дій не передбачено можливості водоканалу проконтролювати і десь запобігти тим чи іншим порушенням. Звичайно, потрібно буде проконтролювати виконання технічних умов, оскільки вже склалася така конфліктна ситуація, ж маємо досвід, що першочергово не були виконані такі вимоги, поставлені в технічних умовах, скільки часу це займає, я, на жаль, не можу сказати. Сьогодні зранку приходила жінка, споживач того будинку, де конфліктна ситуація виникла, узгоджувала питання щодо проведення перепідключення. Зокрема, довели її до відома, що підключення потрібно таке виконати відповідно до вимог технічних умов, оскільки таке є порушенням законодавства та ситуація, що зараз є, відповідно, нею буде проведено. Повинно бути проведено підключення відповідно до встановлених законодавством вимог. Вчора на місці перебувала наша знімальна група. На цих кадрах журналісти зафіксували, як голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розкопує трубу, яка виходить із септика. Тут зафіксовані рідкі побутові відходи, які зливали у дощовий колектор. Факт врізки підтвердився, також дощовий колектор, також відчутно різкий неприємний запах. На даний момент проводяться роботи по виявленню всіх обставин даної врізки несанкціонованої та будуть вжиті заходи по її ліквідації.
Щойно у Палаці кіно тернопільський гурт «Фіра» представив відеокліп до пісні «Далі», котрий знімали під час сходження на Говерлу 15-річного тернополянина Сергія Ткачука, який пересувається на інвалідному візку. Понад місяць тому учасники проєкту «Мрія на всіх», серед яких були і музиканти гурту «Фіра», об'єдналися, щоб допомогти піднятися Сергієві на найвищу вершину України. За словами солістки гурту «Фіра» Ірини Музики, у цьому кліпі немає жодного постановочного кадру, бо це справжня реальна історія. Фактично, відеоряд до пісні – це сходження. Не було ніяких постановочних кадрів, не було ніяких награних емоцій, все щире, було все в тих природних умовах, яких було. Андрій Данчук, оператор, справився на всі 100 своїм завданням, тому що був дощ, було слизько, було по-різному, в нього була камера, фотоапарат, в нього був дрон. От, але відзняли чудове відео і, сподіваюся, воно сподобається людям і воно, головне, буде мотивувати. Мотивувати мріяти, втілювати свої мрії і, основне, працювати в команді. «Мрія на всіх», так називалася ця акція, це чудові люди, які вміють працювати в команді. Пожежу в селі Борсокила Новецького району ліквідували, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа. Зазначу, вчора близько 11-ї години на території одного із сільськогосподарських підприємств у Борсуках загоріли стюки із соломою. Згоріло майже 430 тонн. Вогонь пошкодив металевий піднавіс на площі майже 1800 метрів квадратних. Це кадри за 20 серпня. Ви зараз бачите, як пожежники намагаються ліквідувати полум'я. О 3 годині 10 хвилин на пункт зв'язку частини ДПРЧ-11 поступило повідомлення про пожежу під навісом соломи агрофірми Горінь, село Борсуки. Державною службою надзвичайної ситуації було направлено черговий караул в складі 5 чоловік на автоцистерні для ліквідації надзвичайної ситуації. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить під навіс соломи площею орієнтовно 2000 квадратних метрів, в якому зберігалося орієнтовно біля 400 тонн соломи. Тернополяни співатимуть молитовний гімн одночасно з українською діаспорою по всьому світу. Триває реєстрація на спільну молитву, яка відбудеться 24 серпня у День Незалежності України о 18 годині в Тернопільському архікатедральному соборі Греко-католицької церкви. Початок молитви в Україні припаде на 18:00. Водночас у Канаді розпочнуть акцію о 9 годині. Про це розповів прес-секретар Тернопільсько-зборівської архієпархії Греко-католицької церкви отець Олег Харишин. Для того, щоб налаштувати свій годинник правильно і не бути, знаєте, поза часом, власне, українці використовують такий сайт, як TimeIS, для того, щоб знати, в якій локації вони знаходяться, і, відповідно, які годині їм слід почати, для того, щоб засинхронізуватися правильно з нами. Отже, що в нас, коли в Україні, наприклад, є 6 вечора, в країнах, як Сполучені Штати Америки, так, це буде приблизно 8 ранку, залежно від часового поясу. Наприклад, в цей час, наприклад, залишилося до нас декілька спільнот з Австралії, отже, що вони будуть чекати до першої ночі. Отже, кожен наш спільнота, бачите, шукає свій часовий пояс, але те, що вони хочуть зробити, це бути синхронними із нами, щоб цю молитву ми могли провести. Хочу сказати, що насправді спільнота, особливо цими останніми днями, різко зростає. І популярність цієї події набирає такого направленого вже загальноукраїнського масштабу. Спочатку воно, як би кажуть, тільки рекламувалося, але тепер бачимо, що ми маємо, починаючи від Лос-Анджелеса, дуже багатьох місцевостей Канади, Сполучених Штатів Америки, також Південної Америки, маємо локацію вже в Бразилії. Говоримо про Європу, про Рим, про Париж, про Велику Британію. Говоримо сьогодні вже про Грецію, про Казахстан. Надзвичайно велику кількість в Україні, в Польщі, в Литві. Також вже сьогодні ми говоримо про не одну локацію в Австралії, а 3 вже локації людей, які збирають і чекають до першої ночі, щоб долучитися до цієї акції. Вже люди запалилися думкою, щоб, власне, вони хочуть промовити цю молитву синхронно, спільно. Ми хочемо, власне, цією подією продемонструвати свою єдність, єдність нашого українського народу, нашу глибоку віру в Господа Бога. І щиро запрошуємо всіх українців
де б вони не були, власне, долучитися до цієї акції. Скелетів знайшли археологи у Ланівцях. За словами керівника пошукової експедиції Володимира Харчука, це рештки вояків ОНР, яких у 1919 році розстріляли більшовики. За його словами, загиблі військовополонені з Центральної і Східної України. Детальніше у матеріалі Світлани Лазорик. Ось ця вулиця у 1919 році була околицею Лановець, розповідає 82-річна Ганна Форманюк. Їй про події того часу переповідала бабуся. Тут була на низу панська клуня, хата ще є. І їх тримали до розстрілу 41 чоловік. І як уже привели їх до ями, тут були сильні кущі до 73-го року. А він був краснолуцький і сказав, буду тікати. Так смерть і так смерть. І втік. Він ще приходив до могили. А тих хлопців розстріляли. У другий день Зелених свят, 26-27 травня 1919 року, більшовики розстріляли тут людей, каже керівник пошукової експедиції Володимир Харчук. Про те, що вони були розстріляні, свідчать ті рештки пулі, які були знайдені біля кісток останків. Деформовані кулі, і є навіть, можу сказати, що є розривні кулі, що не характерно, і в принципі міжнародні конвенції були заборонені, вони для використання, а тим більше для розстрілу військовополонених. Археологи розкопали лише верхній шар. Кажуть, що за попереднім оглядом це молоді хлопці віком до 30 років. Щоб продовжити розкопки, потрібно тіла підняти на поверхню. Пошуківці кажуть, що в могилі захоронено 35 людей, хоча їх може бути і більше. За попереднім оглядом, більшість мають травми. Є проломана лобова частина одного черепа зверху, і також дорубували шаблями. Є прорубаний, видно явно, що прорубаний череп шаблею чи шашкою, і відповідно такий зріз характерний для такого рубаного черепа. І відповідно такі черепи потім під вагою землі ламаються. Окрім скелетів, археологи також знайшли хрестик, гудзик, защіпку від шинелі, кишеньковий ножик, кулі. Всі знахідки відправлять на експертизу. Потрібно провести дослідження, виявити кількість останків. Потрібно провести, зібрати супроводний матеріал, який є, тому що тільки верхній шар дав незначний супроводний матеріал. Ми потрібні проведення дальших досліджень, ми вже зможемо більше визначити, власне, завдяки супровідному матеріалу стосовно приналежності останків якій армії. Хоча й після цього також, мабуть, треба буде провести експертизу і балістичну куль, які вже тут спростежуються. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. До кінця місяця археологи планують завершити всі розкопки. Після цього тіла вояків ОНР перепоховають у тому ж місці. Коли це буде, ще не знають, повідомив міський голова Ланівець Роман Казновецький. На цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 20:40.